І знову окружний адміністративний суд Харкова не виніс остаточного вердикту у позові Липковатівського аграрного коледжу Нововодолазького району Харківщини до місцевої райдержадміністрації та фермера Носовського, які у змові поцупили у навчального закладу надані йому в довічне користування землі. А без них у аграрного коледжу і навчальний процес неможливий, адже готують тут спеціалістів-сільськогосподарників широкого профілю. Тож побуваємо на останньому судовому засіданні у цій справі. Будемо працювати, буде сектор, будуть державні реєстратори. Звичайно, дане рішення суд, державний реєстратор Нововодолазького району державного бюджету. Ви можете надати інформацію офіційно, що є у вас реєстратори, бо з бази інтернет, коли підрозділи ваші зазначені, то вашого структурного підрозділу там такого немає у вас. Це може надати штатний розпис та структуру адміністрації. В зв'язку з тим, що був ліквідований центр надання адміністративних послуг Нововодолазького району як самостійна юридична особа, відповідно провадження було закрите щодо саме цієї юридичної особи. Визначити правоприємника суд саме цим рішенням закрив провадження та залишився в нас один відповідач, у якого залишилися реєстратори в штаті і, відповідно, витребували порядок та інструкцію саме цього підрозділу адміністрації, щоб мати належного відповідача в справі. Від юриста агроколеджу Романа Загребельного дізнався, що ці 5 років судової тяганини по поверненню їхніх законних земель ще й далеко не половина шляху до перемоги. Адже відвоювано лише 20% від загарбованого земельного шмату. Залишилося ці 16 земельних ділянок, які зараз обліковуються за фермерським господарством Носовського безпідставно, та залишилися ті ділянки, які були подрібнені по 2 гектари, надані у власність та перепродані в зв'язку з тим, що Водолазький районний суд ще не в повному обсязі розглянув справи щодо визнання недійсними договорів оренди та договорів купівлі-продажу. Зараз я не можу точно стверджувати, але близько 800 гектарів. Це те, що на даний час повернули з 5 тисяч.